Усім привіт! Це ще один відеоблог із Сумщини. Ми їздимо тут по громадах, які знаходяться біля кордону з Росією, і досліджуємо, як тут зараз живуть люди у селах, у містечках, що пережили російську навалу. І сьогодні ми розкажемо про те, як виживають фермери, які також постраждали від бомбардувань, від обстрілів, від російської окупації, які зазнали великих збитків, але навіть незважаючи на усе це, вони продовжують працювати, продовжують засівати свою землю і продовжують збирати врожай. Зараз поїдемо до фермера, в якого також російська армія частково знищила його господарство, але все одно він продовжує працювати. Зараз поспілкуємося з ним і дізнаємося, як він долає усі ці труднощі. Це був комбайн новенький New Holland, да, йому досталося і прийшлось, думали, відновити, розібрали до самої рами, все перекручено, прийшлось залишити на запчастини. Це таке. Там куча ще всякого металолому. У нас таких куч тепер багато, де можна знайти якусь полезну віч. Все воно двигалось, все воно працювало. Зараз тепер воно лежить. І там у нас ще такий могильник є. У нас була невеличка майстерня, в ній було відділ такий токарний цех знаходився. Була у нас невеличка кузня. Все це працювало. Це був сварочний. Ми ремонтували техніку. Ну, воно ще з колхозу залишилося. І так ми ним старались підтримувати його в робочому стані, і воно завжди в нагоді був. А зараз це металобрухт. Оце все, що тут знаходилось, все воно побито осколками. І тільки що воно із заліза, його можна заварити, залатати. Ось можна подивитися, скільки люди працювали, скільки всього створили, і прийшла Росія, і буквально усе перетворила просто на металобрухт. Оце, де я стою, оце була стіна, і тут стояли ворота. В'їзні у ангар. Ангар був з цегли, теплий, він опалювався, тут зберігалася і ремонтувалася техніка. А сюди якраз і прилетіло. Тут було знищено повністю 5 МТЗ-ків, комбайн New Holland, то, що я вам показував, на запчастини пішло. Оце ось рядом техніка стоїть, їй також дісталося. Ну тут в цьому ангарі нічого не... Ну, все було пошкоджено, живого нічого не було, потрібно було ремонтувати. Зараз не було ні даху, нічого, зараз ми його отак із заліза відремонтували, хоч криша є якась над головою, можна загнати, зберігати техніку і якийсь невеличкий ремонт проводити. Було знищено, був авіанальот з 9 на 10 березня 2022 року. І було скинуто 3 авіабомби. Ну, по експертизі 250 кілограм. 3 бомби тут і 3 бомби на тракторний парк. А що тут було зруйновано, знищено? Я так розумію, ви втратили врожай, можете розказати? Так. Де ми знаходимося, це склад, зерносклад був, в ньому зберігалося 400 тонн кукурузи, 150 тонн пивоварного ячменю і 100 тонн, да, близько 100 тонн посівного ячменю тут зберігалося. Стояла техніка по очищенню зерна, GCB-шка погрузчик, МТЗ-трактор новенький стояв, і тут ще був у нас відділ приготовлення кормів для свиней і змішувач. Все це було зруйновано повністю. Там далі ми бачимо, там стояла техніка, трактори, сівалки, прес-підбирач. Добрива там зберігалися, ангар здоровий, і там зберігалося. Також знищено. Тут тільки було зерна, ну, збіжжя всього, десь близько 20 мільйонів. Ну, а нерухомість – це окремо вже. Умовно сказати, так, що відновили із того, що було, молотками, кийками вирихтували і поставили на місце. Дірки заклеїли і до сих пір клеїмо. Дощ іде, дивимося, де воно капає, і клеїмо. Отаке відновлення. Зараз тут зберігається зерно і тут готується корма для
для свиней. Закінчиться війна, все це відбудується. На це у нас вже проєкт, на це приміщення. Тут буде свинарник. Плануємо вже по євростандартам зробити закритого типу. Посіяли ми ось наша, дивіться, зимина. Це пшеничка посіяна. Ми недавно закінчили тільки збирання соняшник. Зараз чекаємо погоду збирати кукурудзу. У нас поля не заміновані, всі вони залишились в обробітку. Все там гаразд. Фермерам, які працюють тут, недалеко від російського кордону, насправді дуже важко. Вони пережили бойові дії, багато втратили, їхні землі довго розмінували, вони втрачали потім час на це. А зараз їм важко реалізовувати свою продукцію, вона втрачає в ціні через блокаду, яку влаштувала Росія, тому що Росія б'є по портах і заважає вивозити цю аграрну продукцію з України. Та менше з тим, ми бачимо, що люди працюють і ось засівають, продовжують засівати усі землі, які в них є, вони якось працюють з технікою, намагаються зберігати те, що в них є. І можна тільки уявити, як вони зможуть розвернутися і збільшити виробництво, коли війна все ж таки нарешті скінчиться. Моя життя з початком СВО і мобілізації змінилася определенно в худшу сторону. Я ні в коєму випадку не буду голосувати за Владимира Путіна. Никогда. В Москве жены мобилизованных российских военных вышли на первую публичную акцию протеста с требованием вернуть своих мужей домой. Если раньше матери и жены российских мобилизованных в основном записывали какие-то видеообращения к Путину, которые выкладывали в соцсетях, то теперь они уже стали выходить на такие небольшие уличные акции, то есть переходят к более активным действиям. И это крайне важный сигнал, который свидетельствует о том, что у российских военных накапливается усталость от войны, желающих ходить в местные штурмы Авдеевки все меньше, и ситуация уже такова, что их жены даже вот вынуждены переходить к каким-то более активным действиям, потому что боевой дух российских военных все ниже и ниже, и они не хотят дальше в этом участвовать. 7 ноября в Москве проходила крупная акция в честь годовщины большевистского переворота, и вот эти жены российских мобилизованных вышли с плакатами на эту акцию и потребовали вернуть своих мужей домой. Моя жизнь с началом СВО и мобилизации изменилась определенно в худшую сторону. Дети спрашивают, где их папа, когда он вернется, и у нас нет на это ответов. Мы живем просто в аду. Просто напоминаю, что этот ад они выбрали добровольно. Это украинцам некуда деваться. Украинцы вынуждены защищать свою землю, потому что к нам в страну вторглась армия другого государства. Это к нам пришли оккупанты из другого государства, которые разрушают и сжигают наши города. А россияне могут все это вообще прекратить в любой момент. Им достаточно просто уйти из нашей страны, оставить нас в покое, заниматься своей страной, своими делами, и тогда этот ад для них сразу же прекратится.